тиші, шановні конгресмени, зараз я оголошу те, що ми з вами на цей час напрацювали. Це буде історичний документ, який називається «Резолюція першого національного українського конгресу». Резолюція першого національного українського конгресу міста Прага, Чеська Республіка, 26 травня 2018 року. Резолюція перша. Визнати Верховну Раду України злочинною, нелегітимною та дисфункційною, не відповідаючою сподіванням народу України та організацією. Резолюція друга. Визначити повноваження першого національного українського конгресу як альтернативного законодавчого зібрання методу прямого народовладдя згідно статей 5 та 69 Конституції України. Резолюція третя. Визнати Міністерство внутрішніх справ України як прямого спадкоємця большевистських ЧК та НКВС злочинну організацію, що є джерелом корупції та кримінальної злочинності в Україні. Резолюція четверта. Визнати Генеральну прокуратуру України та її підрозділів, зокрема військову прокуратуру України, злочинною організацією. П'яте. Надати краєвому командиру закордонних частин Української повстанської армії Рустаму Ташбаєву повноваження по формуванню та мобілізації наступних органів та організацій згідно рішень першого національного українського конгресу. Підпункт 5.1. Конституційна кримінальної комісії 5.2. Українського народного трибуналу 5.3. Української національної армії на території України. 5.4. Закордонна частина ПА на території інших держав світу. 5.5. Таємний екзекютор як підрозділу закордонних частин Української повстанської армії. 5.6. У стислий строк створити юридичну групу, якій до 26.08.2018 року доопрацювати та оприлюднити для набуття законної чинності, прийняти в основному доповнення та поправки до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України. На цьому все. Дякую за увагу. Шановні делегати Першого національного українського конгресу, я хочу вам зараз зачитати проєкт звернення конгресу до 115-го конгресу Сполучених Штатів Америки та урядів демократичних країн світу. Я хочу, щоб ви вислухали, і якщо ви погоджуєтесь, то проголосували за це звернення, прийняти його в такому вигляді, в якому воно є. Дякую. Звернення Першого національного українського конгресу до 115-го конгресу Сполучених Штатів Америки та урядів демократичних країн світу. Ми, делегати Першого національного українського конгресу, звертаємося до представників законотворчих державних органів держав західної демократії з поясненням наших намірів та дій. Після Революції Гідності 13-14 років український народ не здобув фактичного покращення рівня життя, захисту прав людини та встановлення справедливої законності свого щоденного життя. В умовах агресії Російської Федерації на прикладі першої з часів Другої світової війни анексії території сусідньої держави, наявних ознак спонсорства озброєної сепаратистичної активності на сході України, головним союзником агресора є тотальна корупція в державних органах України. На першій лінії захисту цієї клептократичної загрози державності країни стоять правоохоронні органи, які, незважаючи на спроби реформації за методами роботи, принципово не відрізняються від аналогічних органів попередніх режимів, включно більшовицьких. Поліцейські підрозділи в Україні продемонстрували своє обличчя в моменти організованого вбивства цивільних громадян під час подій на Майдані. Нові, створені за гроші американських платників податків та донацій урядів інших країн,
правоохоронні органи мають в своєму складі занадто багато старих людей та старої методики, що підтверджує відсутність покарання хоч одного вбивці Майдану за 4-річний період правління нової постреволюційної адміністрації. Реформи не відбулося, реальних змін не відбулося. Люди в формі поліцейських офіцерів продовжують покривати і навіть чинити злочини, використовуючи свій державний статус. І це лише наконечник того меча тиранії проти власного народу, котрий складається з виконавчої, законодавчої та суддівської гілок влади в країні, де замість справжньої демократії існує режим олігархічного правління з приватними незаконними арміями у вигляді правоохоронних підрозділів. 75 років тому українська нація сформувала та озброїла найпотужнішу армію спротиву тиранії, нацизму та комунізму. Ця українська повстанська армія чинила спротив без будь-якої підтримки таких бастіонів свободи, як Великобританія та Сполучені Штати країни або інших країн. Свободолюбиві українці були залишені найпризволяще. Результатом цього спротиву стали колосальні жертви найкращих представників української нації та продовження рабства для мільйонів українців ще на декілька десятиріч. Український народ та багатство і свободи, які належать виключно йому, знову в кайданах тиранії власної клептократії з одного боку та агресії імперії зла з іншої. Знову українська нація бореться з двоголовою гідрою. Перший національний український конгрес скликано виключно з метою повернення, якщо необхідно, то і примусового, сп'янілої від безкарності банди злочинців, які на крові звичайних українців прийшли до влади після Революції Гідності. Чи залишиться вона знову одна на один з черговою загрозою знищення демократичних та загальнолюдських цінностей, залежить від вас, шановні сенатори, конгресмени та депутати законодавчих зібрань країн розвинутої демократії. З пошаною, делегати першого національного українського конгресу 26 травня 2018 року, Прага, Чеська Республіка. Країн світу саме в тому вигляді, в якому зараз ви його почули. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Добре, хто проти, будь ласка? Хто проти, підніміться. А хоч його виділити? Ми потім вкладемо. Ми його ставили. Прийнято майже одноголосно. Дякую. Слово надається молоді України, представнику прекрасному українського генофонду, для того, щоб підбити підсумки того, що тут сталося, і після цього ми будемо мати співати слави України, і на цьому будемо закінчувати нашу роботу. Дякую. Так, шановні делегати, глядачі, хочу привітати вас з цією історичною подією, яка щойно відбулася в місті Прага, Чеська Республіка.
Щойно було оголошено резолюцію першого національного українського конгресу до 115-го конгресу Сполучених Штатів Америки та до всіх демократичних країн світу, які насправді є на засадах безпеки та миру, добробуту на світовому рівні. Щойно ми стали свідками та учасниками такого дійства дуже великого, і ми дуже вдячні всім вам, що ви були поруч весь час. Стільки повідомлень, стільки коментарів, стільки переживань, які було за весь цей час, це, напевно, реальна історія. Зараз ми ще чекаємо. Вся церемонія, в принципі, закрита. Слава Україні! Ми це зробили. Ми це зробили, і ми повертаємось додому будувати нову, справжню, незалежну Україну. Перший національний український конгрес в місті Прага, Чеська Республіка, в 2018 році, 26 червня, яка година? По міському часу зараз 17:45, в київський час, напевно, десь 16:45, якщо не помиляюсь. Це відбулося. Я дуже всім дякую. Все тільки починається. Ми це зробили. Як нам не пробували всі зашкодити, як не пробували всі зруйнувати, щось зіпсувати, ми це зробили. Ми повертаємось в Україну, ми повертаємось додому, закатуємо рукава і починаємо будувати нашу країну для наших дітей та батьків, для нас, для всієї України. Поставимо врешті-решт крапку в кровопролитті, яке зараз відбувається у нас в Україні. Збудуємо абсолютно нову державу, насправді демократичну, без корупції, без вбивць, які зараз цинічно знищують цілу націю наших з вами дітей кожного дня з передової і везуть 200-х кожного дня. І я щиро вірю, що саме перший національний український конгрес покладе цьому крапку саме демократичним шляхом за допомогою всієї України, яка зараз реально об'єдналась і приїхала за декілька тисяч кілометрів від рідної землі і прийняли таке історичне рішення. Історичне, саме історичне, тому що це реально майбутнє наших дітей. Ось так я бачу це, і ніяк інакше цього бути не може. Я вам дуже дякую всім. Без вас цього б не було. Ми мали приїхати всі. Ми приїдемо обов'язково, всі наступний конгрес відбудеться найближчим часом. Тільки на наступний конгрес ми вже підготуємося всі дуже-дуже потужно, зберемось командою і вирушимо знову захищати нашу Україну. Щиро всім дякую. Зараз маємо ще гімн заспівати на закритті. І якщо бажаєте, там пару хвилин зараз, я ще спробую вийти в стрім, тому що з ряду питань безпеки, ну і в тому числі маніпуляції на цьому питанні, не зовсім можна буде стрімити, там ми не дозволяли собі лишнього стрімити, ми дуже обережно. Там кожна людина вирішує це для себе особисто. Я публічно про це заявив, що я є на конгресі, що я є делегатом, і зі мною поруч люди теж є, які публічно про це заявили. І хочу нагадати всім, що ми з даного моменту ми знаходимося під міжнародною юрисдикцією захисту всіх прав та свобод громадян України. Всі учасники, всі делегати – це є реально великі люди, це є українці. І віднині і назавжди ми є під захистом цього права, яке ми дуже надіємося, що воно все ж таки є, і це не ілюзія, яку нам створюють весь час незалежності, тому що у нас країна з сьогоднішнього дня вона буде незалежною.
сьогоднішній день, 26 червня 2018 року, стане дуже великою історичною подією для всієї України. Дякуємо за стрім, реальні події, дуже добрий початок. Дякуємо вам. Дякую вам, і без вас нічого цього не було. Я зараз спробую дізнатися, може вже розпочинається. Зараз. Тільки там не зовсім можна стрімати. Там. Наразі ще там пару хвилин люди будуть закінчувати промову, і ми зможемо останній такий завершальний етап церемонії закриття, офіційної церемонії закриття – це гімн. І ми його зараз заспіваємо разом, всі конгресмени, всім конгресом. І перший національний український конгрес буде завершеним на сьогодні. І починається нова ера, нова історія, нове майбутнє, світле майбутнє наших з вами дітей, наших батьків і ніяк інакше. І досить того, що відбувається у нас в Україні кожного дня, кожної хвилини. Нічого не змінюється. Абсолютно нічого. Геноцид, як і був, так і є. Геноцид не припиняється. І ми ось тут зібрались всі на світлому дійстві Конгресу саме для того, щоб поставити крапку.